нас вже завітали гості, як я анонсувала, будемо говорити про бізнес-інкубатор «Друге дихання». В гостях Світлана Швида, волонтер, керівник цього проєкту, та Ілля Шполянський, голова Миколаївської філії Українська асоціація інвалідів АТО. Доброго ранку, дякую, що знайшли час, що завітали. Давайте розбиратися, що це за новий проєкт, хто має до нього долучатися, розповідайте, для того, щоб нашим мешканцям стало зрозуміло. Ну, по-перше, я хочу сказати, що проєкт започаткований в цьому році, у лютому 2016 року. Започаткований проєкт і повністю організований у Миколаївської філії Українська асоціація інвалідів АТО. Я сам учасник АТО, і побратими, і усі люди, які долучилися до цього процесу. Для нас дуже важливо показувати мешканцям міста і громадянам України, що учасники АТО – це не ті люди, які там ходять і випрошують собі якісь пільги і так далі, а це люди, які повернулися з війни і хочуть міняти життя тут. Я буду вас перебивати. Добре, добре. Дивіться, з лютого, значить, вже є якийсь результат, тому що достатньо великий термін, який вже мають результати. Ну, хочу зазначити, що перший бізнес-інкубатор був виключно для учасників АТО, а у нас ми отримали з часом, не одразу, з часом ми отримали підтримку Міжнародного фонду відродження, який профінансував 125 тисяч, з них 57 тисяч було на фінансування стартапів. Звичайно, це суми смішні, тому що там було 25, 15, 7, 5 і 5 тисяч. Це більш мотивуюче, на такі гроші бізнес не відкриєш. Але хлопці, мої побратими, які працювали у цьому бізнес-інкубаторі, це переважно було перша, друга, третя хвиля мобілізації. З них деякі були це хлопці, які отримали інвалідність. На сьогоднішній день працює 6 підприємств, які відкриті цими учасниками. Загальний обсяг виручки продукції, реалізації продукції, зроблений нашими підприємствами, вже близько там, до 1,5 мільйона гривень. Це, як я вважаю, на 125 тисяч вкладених грошей за півроку, ну це майже, можна сказати, шалений успіх. Так, це успіх. Що зараз? Що ми маємо? Якщо раніше лише учасники АТО могли брати участь, зараз я бачу інваліди, переселенці, чоловік або дружина того чи іншої особи. Розказуйте, що це за проєкт? Ну, це взагалі так вийшло, що коли я повернувся, тільки я повернувся з війни, десь приблизно через 2 тижні, знаєте, що я до війни, та і зараз займаюся просто людьми з інвалідністю, я директор підприємства, де працюють люди з інвалідністю. До мене звернулася дружина людини з особливими потребами першої групи і каже, от ми якось хочемо розпочати бізнес, але ми не знаємо, з чого починати, як це, взагалі, що робити. І от тоді мені прийшла ця ідея. На сьогодні ми розширили значно, дійсно, ви правильно сказали, соціальну базу тих, хто приймає участь. І це, ще раз, це внутрішньо переміщені особи, учасники, то дружина або чоловік. Інваліди першої чи другої групи? Люди з інвалідністю першої, другої групи. Але цей бізнес-інкубатор буде значно жорсткіший, він буде більш жорсткі вимоги до відбору, більш жорсткі вимоги до навчання. Для чого це? Ну, мабуть, може, Світлана, вона як керівник безпосередньо проєкту, вона більш, може, детально розповість, за що і як ми будемо відраховувати. Ну, дійсно, дуже цікаво дізнатися про жорсткість, про вимоги. Я ознайомлювалась на вашому сайті, там було зазначено, що пропуски занять отчислення, виконання домашніх завдань отчислення. Розкажіть, будь ласка, нам деталі, подробиці, що будуть за домашні завдання, в чому жорстокість даного проєкту? Домашні завдання будуть, з них і буде складатись бізнес-план, який будуть учасники захищати. І якраз успішно захищений бізнес-проєкт буде мати змогу отримати грант. Тому і жорсткі вимоги. Тому що ця допомога буде безповоротньою, і якщо людина буде пропускати заняття, буде не виконувати домашні завдання, то її, ну, очевидно, бізнес цей план не буде складений так, як треба. Зрозуміло. Які часові рамки до цього навчання будуть? Півроку. Ми розраховуємо приблизно на півроку, 4 місяці – це буде якраз інтенсивне навчання. Кожен місяць планується зріз, перевірка засвоєних знань. І також треба сказати, що хто ще на даний момент не визначився з своїм бізнесом, то 2-3 тижні в нього є на це. Я зрозуміла, до якого конкретно, до якої дати треба подавати заявку для участі? Зараз триває реєстрація, буде вона тривати на протязі всього вересня, до 30 вересня ми приймаємо заявки, потім буде конкурс анкет.
після чого вже буде безпосередньо співбесіда або скайп-співбесіда з тими, хто не знаходиться в місті Миколаєві. І після цього комісія незалежна, ні Ілля, ні я в ній не будемо приймати участь, буде відбирати учасників. Дуже цікаво, дивіться, тобто може долучитися вся територія України, не обов'язково, щоб це були кордони, там, наприклад, Миколаєва, так? Миколаївської області. Я скажу чому. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми домоглися від обласної ради поки що проєкт рішення про виділення коштів саме на наш проєкт 200 тисяч гривень поки що розміщений на сайті облради. Ми чекаємо на рішення обласної ради на найближчій сесії. Маємо надію, що це відбудеться. Для грантодавців дуже важливо знати, що проєкт не просто підтриманий владою, там підписаний меморандум про співробітництво, що не несе за собою ніяку відповідальність, а що влада відповідально відноситься і відповідає, і готова виділяти гроші. Це підтверджує серйозність цього проєкту. Тому, звичайно, ми можемо розповсюджувати цей проєкт виключно на мешканців Миколаївської області поки що. А отже, грантодавці, ну, це, по-перше, фонд відродження, з яким ми вже співпрацюємо, це дуже багато міжнародних фондів, ВНІСЕФ, Caritas, ProOn, USAID і так далі, з якими ми ведемо перемовини сьогодні, і вони будуть фінансувати вже безпосередньо проекти. Ну, зазвичай це буде до 100 тисяч гривень, може у якихось виключних до 200 тисяч гривень. Ще раз наголошую, навчання безкоштовне, всі заходи безкоштовні. Кава, будуть там кава брейк, будуть поїздки, будуть зустрічі із підприємцями, буде щоденна робота. Наші учасники будуть працювати щоденно. Це не так, що ти прийшов на заняття на 2 години на тиждень і все. Ні. Кожного ранку він буде звітувати, що він зробив за пройшлий день. Це він. Ну, це не якісь там домашні завдання, як у школі, там, щось вирішувати. Написати, щось вирішити. Це працювати по своєму бізнес-проєкту. Ти приходиш на наш бізнес-інкубатор. Там ти приніс свою ідею. Тобто вже можна приходити зі своїми ідеями. Потрібно приходити. Але ми даємо можливість у виключних, ну, якась сьогодні ситуація. На сьогодні за тиждень подано десь приблизно скільки? Ну, десь біля 50 заяв. Біля 50 заяв. Це те, що ви вже маєте на цю секундочку. До 30 вересня ми плануємо приблизно 300 заявок. З них буде відібрані за рейтингом 50 приблизно. Отже, звичайно, в перевагу будуть надавати тим, у кого будуть життєздатні проекти, але все ж таки, якщо ми будемо бачити високий рівень мотивації у людини, але він просто сьогодні ще не має, ну, розуміння, чим буде займатися. У нас будуть спеціальні заняття, які допомагають визначити, що ти правильну нішу вибрав бізнесу, або тобі знайти нову. Но якщо через 3 тижні людина вже не вибрала той бізнес, в якому буде працювати, він буде відрахований. От, і кожен день працює по своєму бізнесу. То це не якісь абстрактні знання. Дуже важливо. І ще, от, що б хотілося б сказати, що є загальна система тренінгів, це приблизно 2 рази на тиждень у післяробочий час, ми там з 6 до 9 години вечора. І ще у нас будуть блоки навчання додаткові. От Світлана, мабуть, більш детально розповість. Ну і так, я знаю, що консультації підприємців вже успішних будуть, і подорожі будуть по підприємствах, так? Правильно? І ще додаткові тренінги. Вже ми маємо навіть звернення від підприємців, які хочуть самі виявляти бажання, так, бути тютерами, так званими, і ділитися своїм досвідом. Безкоштовно з нашими учасниками. Додаткові тренінги ми будемо вже запрошуємо, ведемо перемовини з тренерами різних бізнес-шкіл. Це буде тайм-менеджмент, вміння навчання управлінню своїм часом, робота в команді, управління проєктами.
і таке інше. Мистецтво перемовин і так далі. Це теж дуже... Основні такі аспекти, да, у такому бізнесі. Це дуже-дуже важливо. Ще хочу наголосити, вже от ви згадали з приводу того, а хто має приймати участь, у 2017 році, ну, в першій половині ми плануємо вже третій запустити після закінчення першого, а другого, я вибачаюсь. І вже третій ми плануємо, що він буде мати комерційну складову, і люди, які захочуть за гроші навчатися, це для нас теж дуже важливо. Це те, що я хотіла вас запитати. Да, ми хочемо надавати послуги так, щоб люди їх бажали придбати. Звичайно, для цих категорій це буде безкоштовно, може, навіть ми будемо розширювати соціальну базу. Але для тих, хто не підпадає категорії, може там знайти гроші на таке навчання, ми цим будемо піднімати рівень і конкурентну спроможність цього проєкту. Я дякую вам. Я зазначу, що на нашому сайті під час розмови глядачі могли бачити адресу сайту, номера телефонів, з якими вони можуть сконтактуватися з вами, поставити якісь запитання, якщо щось не зрозуміло. Я вам дякую за те, що детально розповіли, довели нас до розуміння справи, якою ви займаєтесь. Нагадаю, що у нас в гостях була Світлана Швида, волонтер, керівник проєкту «Бізнес-інкубатор «Друге дихання», і Ілля Шполянський, голова Миколаївської філії Української асоціації інвалідів «Атом». Я вам дякую, бажаю вам успіху і чекаємо нових бізнес-проєктів, зокрема в нашому місті. Гарного вам продовження дня!